А тим часом в Одесі поліцейські затримали зловмисників, які неодноразово обкрадали заклади вуличного харчування. Втрапили вони на гарячому. Це двоє чоловіків 24-28 років, старший з яких вже мав судимість за скоєння квартирної крадіжки. Цього разу злочинці, пошкодивши замок на вхідних дверях, проникли до торгівельного павільйону, звідки винесли обладнання та побутову техніку. В автомобілі правопорушників поліцейські виявили викрадене майно, знаряддя злочину та понад 20 набоїв до вогнепальної зброї. Під час проведення слідчих дій правоохоронці також встановили причетність затриманих до скоєння низки аналогічних злочинів на території Одеси.